вірні професійному обов'язку. Сьогодні в Україні вшановують військових журналістів. Світ має укласти глобальну угоду для протидії майбутнім пандеміям, вважає британський прем'єр Борис Джонсон. Здійснити заповітну мрію. У Чернівцях онкохворого хлопчика урочисто прийняли до лав патрульної поліції. Новини на Інтері, Олександр Васильченко. Добрий день. Порушення домовленості про режим припинення вогню на Донбасі з боку збройних формувань Російської Федерації. Українська сторона хоче обговорити це питання на засіданні тристоронньої контактної групи, яке має відбутися сьогодні та завтра. Бо через постійні ворожі обстріли та втрати серед військових угоди про перемир'я на межі зриву. Минулої доби на Донбасі зафіксували 3 ворожих провокації. Окупанти вели вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Обстрілювали Славне, Світловодське та Опитне. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських воїнів немає. Від початку доби вогневих атак не було. Перевірити всі мінно-вибухові загородження на шляхах сполучення на ділянках, де пересуваються військові, активніше продовжити розмінування. Таке доручення президент Зеленський дав міністру оборони і головнокомандувачу ЗСУ. За 10 днів глава держави чекає оприлюднення імен винних у загибелі 3 військових, які підірвалися на Донбасі минулої неділі. Тепер є 3 версії. Це теракт, порушення правил поводження з боєприпасами та недбале ставлення до служби. Нагадаю, 14 лютого неподалік Луганського армійці підірвалися на 5 мінах ТМ-62. Врятувати життя українських захисників лікарі не змогли. На місці трагедії побувала наша знімальна група. Далі репортаж Руслана Сміщука. Новолуганське – селище на Світлодарській дозі. Це відносно недалеко від окупованого Дебальцевого. Цей населений пункт у притул наближений до лінії фронту і періодично потрапляв під обстріли. На кожному 3-му вікні і досі хрести із скотчу, якщо вибухом повибиває шибки, щоб скло не залетіло в квартиру. Аж раптом люди почули дуже потужний вибух. Перед обідом, часов 10, мабуть. Бахнуло, звісно, сильно, аж окна задрожали, люстра задвигалась. Місцеві мешканці за останні роки трохи відвикли від прильотів по міських вулицях. Востаннє вулиці Новолуганського під ворожим вогнем були більше року тому. Ми на краю, виходить, ми при в'їзді в Новолуганське живемо. І окна тряслись, да. Взрив був дуже мощний. Я взяла ребенка, мы подошли к несущей стене, там, где, в принципе, насколько я знаю, можно находиться, несущая стена, подальше от окон, да. Ну, это был один взрыв, такой мощный. Дети запрятались в ванную, но больше взрывов не было. Пізніше стало відомо, це не обстріл. На позиціях поблизу міста підірвалися 3 військовослужбовці. Неподалік населеного пункту Новолуганське під час переміщення на позиції, внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої, загинуло 3 військовослужбовців зі складу об'єднаних сил. На місці події працює керівний склад військової частини та робоча група військової служби правопорядку. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні в Україні вшановують військових журналістів. Цього дня у 2015-му неподалік Дебальцевого під час виконання завдання загинув редактор телерадіостудії Міноборони капітан Дмитро Лабуткін. До останнього подиху він продовжував фільмувати події, з честю виконав журналістський та військовий обов'язок. Йдеться у повідомленні Міноборони. Ім'я Дмитра Лабуткіна прозвучало сьогодні під час щоденної церемонії вшанування захисників України, які загинули цього дня у різні роки під час українсько-російської війни. Дзвін пам'яті пролунав 18 разів. СБУ викрила мережу інтернет-агітаторів, які закликали до захоплення влади та розправи над правоохоронцями. До неї входили 6 людей з різних регіонів України. Усі вони діяли за вказівкою кураторів із РФ. Під час обшуку у їхніх помешканнях правоохоронці вилучили комп'ютерне обладнання і засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. 5 фігурантам вже повідомили про підозру.
Рятувальники натрапили на ймовірний слід туриста, який зник у горах на Закарпатті 3 дні тому. Напередодні у чоловіка працював один із телефонних номерів, але на дзвінки він не відповідав, повідомили в ДСНС. Сьогодні телефон зниклого киянина вже не працює. Також відомо, що одна із пошукових груп рухається слідами, що можуть належати чоловіку. Утім, пошук ускладнюють замети. Про масштабну операцію дивіться далі. На Закарпатті шукають лижника Олексія. У суботу вранці він на ретраку піднявся на схили Гимби із товаришем Сергієм. Шукати довелося обох чоловіків. Сергія рятувальники знайшли у снігах після доби блукань. Зараз він у готелі з незначними травмами. Почали спускатися вздовж цієї річки. Побачили з однієї сторони річки дорогу, яку зробив трактор. Це виявилася дорога лісників, і вела вона у лісові хащі. Тому хлопці заблукали ще більше, а коли настала ніч, остаточно загубили один у одного. Олексій почав вже втомлюватись дуже, продовжував йти, він чуть відставав від мене. Він йшов позаду, я йому кричав «Олексій», він кричав мені, що йде по моїм слідам раз в 5 хвилин. А потім я побачив, що на телефоні з'явилася мережа, я почав телефонувати 101, казали, що треба спускатися до річки. Я почав кричати Олексію, Олексій, Олексій, Олексій не відповідає, вже нічого я не бачив. Безупинно в горах нині працюють понад півсотні рятувальників із Закарпаття та Львівщини, волонтери і лісники. Задіяли спецтехніку, намагалися відшукати чоловіка із гелікоптера. Зв'язку з ним немає, встановити його точне місце знаходження неможливо, навіть по тим координатам, які нам вказує його товариш. Ми намагалися продовжувати пошуки ще й вночі, адже це людське життя, тож нехтуючи всіма заборонами, звісно ж, рухалися далі, незважаючи на те, що в горах зараз лавина небезпека. Рятувальники сподіваються знайти Олексія живим. Не жартувати з негодою закликає і Сергій. Воно, здається, не дуже все страшно. І все це може трапитись з кимось іншим, але не з тобою. Але це може статися з кожним. Треба більш обмірковано до цього ставитись. За останні 2 дні ДСНСники відшукали в Карпатах 10 туристів. Серед них і Миколу. Нині він вже на роботі у Києві. Ми зв'язалися по скайпу. Там їздили вже неодноразово і знали, як має виглядати, в принципі, виїзд до Шипіта. І коли ми зрозуміли, що не бачимо, ми сіли дивитись карту вже і зрозуміли, що ми не з тої сторони хребта. Перше, що ми зробили, ми прикинули, скільки в нас часу, яка там було щось 2 години 30 хвилин, щось таке. І ми зрозуміли, що в принципі в нас ще є час просто взяти і вернутися назад пішки. І на той момент ще не було такої сильної в'юги. Рятувальники звертаються до усіх туристів не наражати себе на небезпеку і не підніматися в гори, адже досі існує небезпека сходження лавин. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У 4 областях досі діють обмеження руху через сніг. Про це повідомили в ДСНС. На Івано-Франківщині, Кіровоградщині, Львівщині та Черкащині заборонено рух великогабаритного транспорту. Саме захід країни нині найбільше потерпає від негоди. І за прогнозами синоптиків, холодна та сніжна погода протримається до вихідних. Як борються з негодою у регіонах, бачили наші кореспонденти. Більш як півсотні населених пунктів Прикарпаття відрізані від світу. В сніговій облозі і мешканці села Демешківці. Кілька водіїв намагаються прорватися, але повертають назад. Дорога не прогорнута. Взагалі на вас далі. Яка там дорога? Дуже капє. Наскільки капець? Розказуй. Повний. Ну прогорнута одна полоса і все, одна машина має влізтися, більше нічого. От чоловік 2 рази забуксував, ми його пхали. Люди кажуть, у сніговій пасці вони від минулої п'ятниці. Шляховики розчищають дорогу, та за годину-дві її знову засипає. А це вже шлях на поплавники. Їхати сюди мало хто ризикує. Та й ці водії відчайдухи машини залишають біля траси, а в село йдуть пішки. А може спробувати машину їхати? Та потім як забуксуємо, як потім? Прогортали ніби, але потім закурили і не можеш проїхати. Чимало жителів Прикарпаття, не дочекавшися шляховиків, самі борються зі снігом. Я вирушив, я від радісті навіть мав.
Відкопують від снігу усі Миром і Рівненщину. Залучили поліцію, військових, лісівників і фермерів. Однак заблокованими лишаються кілька десятків сіл. Нема дороги, далі в село немає, не можна в'їхати. Хліба, машини не доїжджають, діти боліють, і щоб десь там грейдер такий здоровий обламався. Там тільки йти або кіньми їхати. Шляховики вже третю добу борються зі сніжними заметами. Висота переметів сягала 2 і більше метрів. Люди, механізатори, водії вже хтось другу, хтось третю добу без сна. Циклон «Волкер» зупиняє і важку техніку. Більше 1,5 сотні шкільних автобусів не змогли вирушити за учнями. Відтак тисячі дітей Рівненщини навчаються дистанційно. Мороза та хуртовина не вщухають. Синоптики оголосили штормове попередження. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, новини, телеканал «Інтер». 3143 випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби, 150 людей померли, більше 6000 одужали, повідомляють в МОЗі. Найбільше активно вірус поширюється на Івано-Франківщині, 621 інфікування за добу у Чернівецькій області та Києві менше 400. ВОЗ дозволила екстрене застосування вакцини AstraZeneca. Тепер препарат можна використовувати і в глобальному механізмі COVAX, який розподіляє вакцини проти коронавірусної інфекції по всьому світові. Нагадаю, на початку лютого Україна отримала підтвердження на поставку 12 мільйонів доз сироватки від COVID-19, зокрема і компанії AstraZeneca. Та для використання саме цієї вакцини в нашій країні необхідно було, щоб її схвалила ВОЗ. Світ має укласти нову глобальну угоду для протидії майбутнім пандеміям. Про це заявив прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. На його думку, такий міжнародний договір має передбачати обмін між країнами інформацією про хвороби та віруси. Це забезпечить прозорість і допоможе адекватно реагувати на майбутні виклики. Нагадаю, Китай вже неодноразово звинувачували у приховуванні інформації щодо спалаху та масштабів епідемії ковіду. Через що необхідні заходи були вжиті запізно. Світ має бачити, як ми відслідковуємо дані щодо поширення вірусів. Те саме стосується інформації щодо програм вакцинування. Ми досі не маємо показників про точну ефективність тієї чи іншої сироватки щодо стримування коронавірусної інфекції. Підтверджені факти досі відсутні. Нам доводиться вчитися на ходу. Британія переходить до наступної черги вакцинації. Першу дозу протиковідної сироватки вже отримали понад 15 мільйонів. Це люди за 70 та 65, а також молоді пацієнти із хронічними захворюваннями. До кінця квітня планують вакцинувати решту пріоритетних груп, а також робитимуть повторне щеплення тим, хто раніше отримав першу дозу. Більше про перебіг боротьби з пандемією у світі у нашому огляді. Уряд Нової Зеландії закрив на карантин найбільше місто країни – Окленд. Через виявлені там 3 випадки коронавірусу. Інфекцію підхопила сім'я працівниці компанії, яка надає послуги з прання для авіаліній. Як це сталося, невідомо, адже жінка не піднімалася на борт літаків. Це перший карантин у Новій Зеландії за останні півроку. Досі там вдавалося стримувати поширення інфекції. В країні навіть відновили великі концерти та масові спортивні змагання. Загалом від початку епідемії коронавірусом в Новій Зеландії заразилося близько 2,5 тисяч людей, з них 25 померло. У Євросоюзі планують вакцинувати від ковіду всіх охочих вже до кінця літа. Про це повідомив єврокомісар з питань внутрішнього ринку Т'єрі Бретон. За його словами, для цього ЄС вже замовив 5 різних протиковідних вакцин і не потребуватиме додаткових препаратів. Єдина проблема – потрібно збільшити виробництво. Оскільки на будівництво нових фармацевтичних заводів необхідні 5 років, вирішили задіяти та переобладнати вже наявні підприємства. А таких у ЄС – близько 10. Целя сподівається, що протягом наступних 1,5 року Європа стане провідним континентом у виробництві протиковідних сироваток. Велика Британія запровадила жорсткі правила в'їзду для своїх громадян, які повертаються з країн із несприятливою коронавірусною ситуацією. Таких у британському червоному списку 33. Серед них, зокрема, Португалія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка та Об'єднані Арабські Емірати. На громадян, які там побували, чекає 10-денна ізоляція
вакцинація в готелі за власний кошт. Трансфер до готелю, проживання та тестування обійдеться кожному майже в 2000 фунтів стерлінгів. В уряді попередили, порушників каратимуть штрафами до 10 тисяч фунтів стерлінгів, а за брехню на кордоні – до 10 років ув'язнення. Уряд Чехії повторно запровадив надзвичайний стан, попри рішення парламенту. І ще щонайменше два тижні не працюватимуть бари, ресторани та кафе. Заборонено збиратися разом більше двох осіб, а також продовжено дію комендантської години. Раніше в країні зафіксували сплеск британського штаму коронавірусу, який дуже швидко поширюється. Найбільш постраждалі регіони розташовані на кордоні з Польщею та Німеччиною. Від початку епідемії у Чехії інфікувалися понад мільйон людей, десята частина населення, понад 18 тисяч померли. До 20 років за ґратами за участь у протестах. Військові М'янми погрожують мітингарям реальними тюремними термінами за, цитую, розпалювання ненависті та неповаги до чинного керівництва. В країні два тижні не вщухають масові протести проти хунти, що захопила владу 1 лютого. Тоді заарештували Аун Сан Су Джі. Саме її партія перемогла на виборах до парламенту. На тлі протестів військові вивели на вулиці великих міст бронетехніку. В ООН попередили – застосування сили проти демонстрантів матиме серйозні наслідки. В Конгресі США створять незалежну комісію для розслідування штурму Капітолію. Про це заявила спікерка Нижньої палати Ненсі Пелосі. Також комісія з'ясує, чи готова поліція Капітолію до таких інцидентів у майбутньому. Нагадаю, внаслідок штурму Капітолію 6 січня загинуло 5 осіб. Через це палата представників вже вдруге оголосила імпічмент Дональду Трампу як підбурювачу до штурму. Утім, Сенат його не підтримав. Після того, як загроза імпічменту минула, Дональд Трамп почне своє повернення у політику, повідомляє агентство Associated Press із посиланням на джерела в його оточенні. За їхніми даними, Трамп вже провів зустрічі з політичними консультантами, аби обговорити, як відновлювати республіканську партію, де стався розкол після штурму Капітолію. Оскільки екс-президента видалили з Твіттера, його головного рупора у соціальних мережах, слід очікувати, що той почне роздавати інтерв'ю дружнім ЗМІ. А також вигадуватиме плани помсти республіканцям, які пішли проти нього у справі про імпічмент. На італійському острові Капрая сталися десятки крадіжок серед пограбованих заступник мера. Сам острів віддалений, дістатися туди можна лише човном із сусідньої Корсики. Тож, нині усі 200 мешканців опинилися під підозрою. Відколи торік зачинився єдиний банк на острові, люди зберігають гроші вдома. Справу розслідують поліцейські, а там їх лише троє. Сторожили не пригадують такої кількості крадіжок, навіть коли тут існувала виправна колонія понад 30 років тому. У Кропивницькому у приватному житловому секторі вибухнув газ у повітря, злетіла літня кухня на одному із подвір'їв. Сусіди побачили стовп вогню, тож викликали швидку та рятувальників. Постраждав власник будинку, 55-річний чоловік. Його доправили до лікарні з опіками обличчя та рук. Що саме спричинило вибух, тепер з'ясовують рятувальники. До літньої кухні газ було підведено централізовано, однак припускають, що потерпілий господар міг використовувати газовий балон. Я вийшов таки побачив, що стовп стоїть полум'я. Звісно, це, мабуть, газ. Я так думаю. А що там може бути, откуди мені? Воно як бабахнуло. Тут всі встали. Весь округ. Тоді пожарну визвали, скору. Ми забрали його. Поїздка в маршрутці завершилася для пасажирки у Рівному гіпсом на руці. Водій автобуса різко загальмував, і жінка впала. Хто в цьому винен і чи захищені пасажири в таких випадках, з'ясовували наші кореспонденти. Зламаною рукою для рівнянки Жанни завершилася буденна поїздка в міській маршрутці. Того дня вона їхала в обласну лікарню. Щоб не пропустити своєї зупинки, розповідає жінка, завчасно піднялася з крісла і рушила до виходу. Але водій різко загальмував, і вона не втрималася. Полетіла до нього під скло, де аж вдарилась головою в панель. Удар був дуже сильний. Коли падала, я старалася правою рукою якби закрити собі лице. Про те, що з рукою щось недобре, жінка зрозуміла вже тільки надвечір. Я вже рукою не могла не ворушити, ні пальцями. Вона
Ну, дуже боліла. Лікар подивився і дав заключення, що в мене перелом кістки в правій руці. У тому, що сталося, Жанна винуватить водія, був впевнена. Саме він мав би подбати про безпеку пасажирів. Це підтверджують і в профільному управлінні, але кажуть, потерпіла до них особисто не зверталася. І про якого саме водія йдеться, вони не знають. У нас вже були такі випадки, коли ми їздили на кінцеві, вишуковували конкретного водія, тому що було порушення. Всі водії віднікуються, ні, такого не було. Жанна вже написала заяву в поліцію, тож до пошуків шофера долучаться правоохоронці. По фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування. Наразі в рамках кримінального провадження встановлюється особа водія. Йому загрожує до 3 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортним засобом. Просять у поліції відгукнутися і очевидців інциденту. Мені ніхто не допоміг, з мене ще взяли гроші за проїзд, водій не вибачився. Так, я хочу отримати страховку. Тому що наскільки знаю, що пасажири маршруток, вони вже застраховані. Подібні ситуації не поодинокі. І тут юристи радять усе документувати і звертатися до суду. Кожна особа має право на відшкодування матеріальної і моральної шкоди від особи, яка цю шкоду завдала. Але згідно спеціальних норм законодавства, у нашому випадку буде відшкодовувати шкоду роботодавець. У профільному управлінні міськради чекають на результати розслідування. У разі доведення вини водія маршрутки рекомендуватимуть перевізникові його звільнити. Бо, кажуть, саме водій громадського транспорту відповідає за безпеку пасажирів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. У Чернівцях майже сотня правоохоронців допомогли здійснити мрію онкохворого хлопчика. Його урочисто прийняли до лав патрульної поліції. Наш Іван Сірецький теж побував на символічній присязі. У Сашка Андрійчука злоякісна пухлина мозку і метастази. Лікарі не можуть врятувати життя дитини. Повертатися додому мати з сином побоялися, бо батько пиячить. Тому і звернулися до кризового центру для жінок і дітей. Ще недавно хлопчик міг ходити і розмовляти, а мріє працювати в поліції. Поліцейським він не стане вже ніколи, але зробити йому таке щастя, що він відчув себе ним вже зараз, що він познайомився зі своїми кумирами. І, можливо, це зробить щастя, що в таке свято сьогодні ми маємо надію. Допомогти здійснити мрію зголосилися правоохоронці Буковини та Івано-Франківщини. Сашко ще не знає, що на нього чекає, просто дивиться у вікно. За мить на дорозі з'являється колона поліцейських автомобілів. Усього за добу для хлопчика пошили повний комплект форми патрульного. Зробили нашивку з його прізвищем, видали амуніцію. Тут є рація, і тут є така паличка, якою можна сварити нічемність. Хочемо зробити, щоб маленький хлопчик, який має мрію, щоб вона у нього збулася. І ви знаєте, ми свято віримо в те, що трапляється чудо, і віримо, що у даному випадку це чудо буде мати місце. Уже за кілька хвилин Сашка не відрізнити від патрульних. Дитину виносять на вулицю, а на нього чекають майже 100 правоохоронців. Під гімн України хлопчика урочисто приймають до лав патрульної поліції. Віддають шану та вручають справжній жетон. Є така гарна традиція. Керівник притуляє руку і озвучує: «Служи щастю, Сашко, служи щастю! Нехай Бог дає тобі здоров'я, одужуй, друже, ми поруч з тобою». Сашкові розповідають про кожен із присутніх підрозділів. Після цього новоспечений коп вирушає вперше патрулювання мікрорайоном. Імпровізоване чергування не минуло безрезультатно. Ми загнали злочинців у пастку і перемогли. Молодець. Браво! Молодець, Сашко. Тепер ми не боїмося, тепер в нас є свій поліцейський. Сашко не може поділитися емоціями, зате його мама не приховує радості за сина. Дуже рада за це. Дуже рада, що він відчуває, що він може здійснити свою мрію. Жінка каже, попри висновки медиків, молиться за життя дитини. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Зацвіло в Антарктиді зеленим та малиновим, буяє сніг у районі української станції Академік Вернадський. Кольоровим він стає через розвиток у ньому мікроскопічних водоростей. Утім, така краса загрозлива для планети. Через забарвлення льодові уламки менше відбивають сонячне світло та швидше тануть.
Чай із присмаком апокаліпсису випустили в Іспанії. Сатиричну лінійку представила місцева компанія. В асортименті широкий вибір трав'яних настоїв для різних сценаріїв кінця світу. Так, пандемія коронавірусу має смак імбиря з лимоном, падіння метеориту – валер'яни з ромашкою, а ядерний вибух – кориці та ванілі. Гасло апокаліптичної чайної лінійки – насолоджуйтеся неминучим. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.